хоче творить, а хоче витворяє. Це життєве кредо актриси Наталії Засухіної. Близько 40 років вона працює в Закарпатському обласному державному муздрамтеатрі. Народилася на Київщині, у шкільні роки жила на Львівщині, а згодом переїхала на Закарпаття. Переїхала на Закарпаття поступати у культосвітнє училище, яке знаходилось тоді в місті Хуст. Але поступала дуже цікаво, тому що мене дуже-дуже прийняли так на такі, ну добре, попробуємо. Я не вміла розмовляти, я ніколи не мріяла про бути актрисою, взагалі зв'язувати своє життя з театром, зі сценою, з телебаченням, щось таке творче мені було зовсім не близьке. Завдячуючи моєму вчителю, на жаль, зараз уже покійному Гершику Сергію Григоровичу, мене так на тіших правах прийняли в культосвітнє училище на режисерське відділення. Пані Наталія гордо носить звання заслуженої артистки України, хоча за нагородами ніколи не гналася. Я ніколи не думала про нагороди. Я йшла в театр з широко відкритими очима, і мені дуже хотілося працювати в театрі. От тоді, вже провчившись роки, мені дуже хотілося працювати. І мені не важливо було, що я тоді грала, виходила в масовці, танцювала, десь стояла в п'ятій кулісі. Не знаю, мабуть, 16-17 рік, так. Мабуть, дуже важливі роки в моєму творчому житті і взагалі в моєму, мабуть, житті. Тому що коли не чекаєш якихось звань, якийсь нагород, і вони приходять, якось дуже приємно. Наталія Михайлівна каже, що аби стати хорошою актрисою, потрібно дуже цього захотіти. Основні труднощі цієї професії – це кількасекундний страх перед великою кількістю глядачів. Зрозумів, що ти готовий, і ти вийшов на сцену, і ти починаєш запинатися. От є якесь слово, і ти не можеш його виговорити. Це, мабуть, одне з таких проявів цього мандражу. У мене була одна фраза, яку я не могла вимовити 3 вистави, я завжди на ній запиналася. Театр для Наталії Михайлівни – еліксир молодості. Саме в цьому закладі почувається добре та затишно. Багато людей і молоді, вони не вірять, що я приходжу в театр, і я правда забуваю. От вдома в мене може боліти голова. Десь на вулиці, я думаю, мене можуть боліти ноги. Але я переступаю по їх театру, і в мене перестає боліти все. Я не знаю, я можу бігати по сходах, по 120 разів, вверх-вниз, на сцені репетірувати. Десь, я не знаю, ну воно перестає боліти, голова перестає боліти. Це зовсім інше життя. В цьому театрі. Спочатку Наталія Михайлівна виконувала незначні ролі, однак з досвідом з'явилася можливість грати улюблену Проню Прокопівну за 2 зайцями чи, наприклад, Ханому. Обожнює також перевтілюватися в казкових героїв. Каже, завжди на творчому шляху її підтримував чоловік, а діти змалечку запам'ятали, як мама біжить на репетиції. Нещодавно Наталія Засухіна потрапила до рейтингу 100 впливових людей Закарпаття. Жінку нерідко впізнають як Магду – яскраву, вибухонебезпечну, найяскравішу учасницю параду наречених в Ужгороді. Завжди придумувала образ ближчий до мого духу, до мого віку і так далі. Завжди отримувала призи за оригінальність образу. Моя дочка завжди в дитинстві питала: «Мамо, на чого ти не граєш принцесу?» Завжди граєш там всяких слоників, зайчиків, їжачків, медведиків, ще якихось таких звірюшок або щось таке поганок і так далі. Я не знаю, можна казати, кажу, ну, натюрмордою не вийшов, панянки, можеш грати селянки. Кажу, може, я ніяка не принцеса, що тілом, що душею, так що приходиться так грати. В образах
епатажних Магди та Анжели, напарниця Наталії Засухіної, чимало імпровізу. З досвідом жінка каже, головне – знати міру, аби нікого не образити. Тому тут потрібно бути ще й психологом. Відому ж фразу «життя – театр, а люди в ньому – актори», актриса тлумачить по-своєму. Я не рахую, що життя – театр. Я страшенно не люблю людей, які грають в житті. Мені дуже хочеться, щоб люди говорили правду і були самі собою. Маленька мрія пані Наталії, аби театр відвідували більше закарпатців, адже, мовляв, це не кіно. Ви маєте справу з живими людьми.